Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! На 9-му каналі «Час. Прогнози погоди» з вами осінній синоптик Ед. І сьогодні вивчаємо погодну мапу на середу, 30 вересня. Ультрафіолетовий індекс у Дніпропетровській області – 1. Осіннє сонце ніби покарало нас, як у школі, сідає вам кол. Але я його розумію. Майже півроку воно викладалося на повну. Час і йому відпочити. 30 вересня у Дніпрі атмосферний тиск у межах норми. Зате вологість висока. Кутайтесь у плащі, любі дніпряни. Взувайте гумаки і беріть парасолі. Литиме цілий день. І наступний теж. Температура повітря вранці та ввечері 14-17 градусів тепла. Вдень – до 22. У Нікополі та Марганці мало того, що потужна злива, так ще й низький атмосферний тиск накриє. Тримайтеся, південні сусіди. А ще й у вас доволі холодно – від 15 до 18 градусів. І це максимально. Литиме з перервами до 3 години ночі. Плюс 15-18 – низький тиск атмосфери, мало сонця, багато води. Така історія середи на заході, в жовтих водах і Кривому Розі. Вітер східний з поривами до 12 метрів за секунду. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. У вас нормальний тиск. Температура повітря плюс 21 в день. 13-15 вище нуля вранці та ввечері. Дощитиме цілий день з перервами, але не так щедро, як в інших куточках області. 30 вересня. Красиве свято і день багатий на іменини. Пам'ять святих віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Наші предки цього дня шукали в небі журавлів. Якщо вони летять, це до морозу на Покров, тобто 14 жовтня. А якщо нікуди не збираються, зима прийде пізніше. Але перші заморозки вже можуть бути. Наприклад, у 1977 році зафіксували мінус 3 градуси. Це найхолодніший день за 130 років. А найтепліше було 30 вересня 1905-го – плюс 29. Ну, то занадто. Давайте краще, як зараз. Золота середина. З вами був синоптик Ед. Не сумуйте, не хворійте. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!